На Закарпатті зібралися волонтери з усієї України. І новачки із досвідом. Протягом 5 днів для них проводитимуть тренінги, як надавати психологічну підтримку та вирішувати правові питання. Відвідали кілька волонтерських центрів у Мукачеві. Більше розкажуть наші кореспонденти. Вони одягнуть, взують, нагодують. Смачно вам. Зберуть кошти, знайдуть притулок і поселять. Спасибо большое, що нас приютили, то, що у нас є. Волонтери з усієї України з'їхалися на Закарпаття, аби поспілкуватися, обмінятися досвідом та налагодити співпрацю. Серед гостей і Юлія з Кропивницького. Ми займалися гуманітарною допомогою, пошуком продуктів харчування для внутрішньопереміщених осіб. Забезпечували продуктами харчування, також Збройним силам деякими там допомагали і акумулятори, і турникети. Так як військові виснажуються, так само виснажуються волонтери. І в нас виникла ідея зібрати волонтерів, трошки їх надихнути, трошки їх перевантажити. І оця ідея в тому, щоб навчити волонтерське суспільство, волонтерську спільноту працювати правильно як фінансово, як юридично, без наслідків для себе і ефективно для військ. Для волонтерів розробили спеціальні лекції та практичні тренінги. Навідалися вони й в один із шелтерів Мукачева. Тут у колишньому спорткомплексі вдалося оселити понад 2000 переселенців. Їм немає куди їхати далі, тому що немає. І немає куди вже повертатися. Та найголовніше завдання волонтерів – налагодити логістику. Адже отримати вантаж від благодійників – це лише половина справи. Довести його до тих, хто потребує допомоги – завдання із зірочкою. Марина зі Слов'янська зараз живе у Львові. Дівчина, попри всі труднощі, допомагає землякам, які лишилися на Донбасі. Я просто маю можливість об'єднувати Захід і Схід. Логістика з перших днів війни була не дуже гарною. До Сходу дуже було труднощі доставити і допомогу, і гуманітарні грузи, і так далі. Ми працюємо, ми якісь шукаємо можливості. У навчаннях на Закарпатті загалом взяли участь волонтери з 24 організацій. Люди з досвідом і новачки. Найбільше уваги вони приділили правовим відносинам та налагодженню зв'язків. Про свої кейси роботи ми ділимося своїм досвідом. Я можу поділитися досвідом волонтерства 2014 року. Фінансова грамотність, як правильно запускати роботу громадської організації. Щоб всі не здавались. Во-первых, и во-вторых, что верили в чудо, потому что это все скоро закончится. Все будет Украина. Із Закарпаття з вірою у перемогу Євген Онопрієнко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».